Інформаційний день на телеканалі ТІ8+ продовжується. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. І в нас традиційний проект, щоп'ятничний проект «Як здоров'я», де ми вам розповідаємо про актуальні проблеми зі здоров'ям наших громадян. І сьогодні одна з найактуальніших проблем – це інсульт. Незабаром весь світ буде відзначати День інсульту. Тож, наскільки це поширена проблема для українців та, зокрема, для Хмельниччини, про усе це будемо спілкуватися із нашою гостею, а саме Людмила Степанюк, завідуюча інсультним центром Хмельницької обласної лікарні, обласний невролог-інсультолог. Доброго дня, пані Людмила. Доброго дня. Щиро дякую за запрошення. Так, дійсно, 19 жовтня ми відзначаємо Всесвітній день боротьби з інсультами. На сьогоднішній день ця проблема є досить актуальною, оскільки одною із основних причин смертності населення – це є серцево-судинні захворювання, а саме ішемічна хвороба серця та інсульти. Тому ця проблема була, є і залишається актуальною на сьогоднішній день. Яка ситуація з наданням медичної допомоги станом на сьогодні у нас у Україні, загалом у Хмельницькій області? Лікування пацієнтів з інсультом забезпечується державою і контролюється державою, і є абсолютно безкоштовним, оскільки входить в програму медичних гарантій і є пріоритетною послугою порівняно з іншими програмами. Тому всі пацієнти з інсультом лікуються в закладах, контрактованих закладах, які заключили з Національною службою здоров'я України договір і мають інсультний пакет. Але, скажімо, однією з основних таких вимог для забезпечення ефективної програми – це дотримання маршрутизації пацієнта. От про маршрутизацію. Що це таке взагалом маршрутизація пацієнта? Що таке маршрутизація пацієнта? Це, скажімо, час від початку виникнення симптомів і виклику екстреної медичної служби до госпіталізації пацієнта в заклад, який має право і може надавати допомогу з інсультом. Це конкретні заклади, тобто вони кожен окремо має заключити такий, чи це Міністерство охорони здоров'я спускає якийсь наказ, що ті мають право, як це відбувається? На сьогоднішній день для того, щоб заклад міг заключити договір з Національною службою охорони здоров'я і мати цей пакет, є вимоги. Це наявність лікаря, їх насправді дуже багато, декілька з них наявність лікаря, невролога, нейрохірурга, нейровізуалізація, це КТ або МРТ-апарат. Тому договір може закласти тільки той заклад, який відповідає цим стандартам. На Хмельницькій області заключено 10 закладів охорони здоров'я, які мають законтрактовані і мають, скажімо, право надавати допомогу і лікувати пацієнтів з інсультами. 10 закладів по Україні – це великий показник? Чи ви не відслідковуєте, скільки інших? 10 закладів тільки по Хмельницькій області. Насправді їх 218, якщо я не помиляюсь, це взагалі по Україні, враховуючи війну. І теперішній стан, багато територій України окуповані, і, на жаль, відповідно, ці заклади не можуть надавати, заключати договір з Національною службою. Але чи багато, чи мало, не можу сказати. Але, ну, досить потужно. Намагаємося бути доступними для пацієнтів. Враховуючи актуальність проблеми, так. Щодо статистичних даних, скільки, наскільки збільшилася захворюваність? Можливо, зменшилася захворюваність? Ви знаєте, якщо промоніторити статистичні дані, от взяти за 2022 рік, було офіційно зареєстровано 4 тисячі, ми говоримо про Хмельницьку область, 4056 випадків. Це пацієнти, які звернулися, зареєстрували, звернулися за допомогою, їм була надана допомога. І якщо говорити, то 70% з цих пацієнтів – це люди з гіпертонічною хворобою, неконтрольованою, нелікованою, недіагностованою. А якщо промоніторити цифри за 9 місяців 2023 року, то вже на сьогоднішній день зареєстровано майже 3 тисячі випадків, це тільки по Хмельницькій області. Якщо порівняти ці терміни з 2022 роком, то цифри значно вищі. І якщо взяти до уваги ще, як зазначив наш міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, що за 9 місяців 2023 року, на жаль, кількість інсультів збільшилася на 16%.
війна, на жаль, носить свої корективи, і інсульти молодшають. Якщо раніше люди наші, от знаєте, такий стереотип, що інсульт вражає людей старшого похилого віку, насправді ні. І війна внесла свої корективи, переживання, так, стреси, так, це все воно відіграє. Інсульти помолодшали і молодшують, як правило, на 10-15 років. Щорічно молодшують? Чи вони, ну, от якийсь період, так, певний, вони... От просто, знаєте, цікаво, ну, старше покоління, можливо, там тиски піднімаються ще, а от молодої людини немає нічого і раптом інсульт. Я вам скажу, насправді, якщо ми можемо підійти до групи ризику, хто входить в групи ризику, це, як правило, люди на теперішній час молодого працездатного віку. Це неконтрольована гіпертонічна хвороба. Не всі просто елементарно міряють тиск, і вони можуть навіть і не знати, що мають проблеми з тиском. Надлишкова маса тіла, це цукровий діабет, це куріння, вживання алкоголю. Ви знаєте, дуже часто наші пацієнти запитують, а скільки можна? Так от насправді такої, знаєте, безпечної дози алкоголю її не існує. І тому алкоголь теж впливає, є шкідливим чинником в виникненні інсульту. Тому відповідної стресові ситуації, які зараз всі ми переживаємо, всі ці чинники впливають і молодшують вік пацієнтів. Щодо, перейдемо до нашої області, також хотілося більш детальніше щодо маршрутизації безпосередньо пацієнта, так? А саме питання, от зараз іде реформа, в нас проведена реформа охорони здоров'я безпосередньо. Якщо, до прикладу, пацієнт хоче в ту чи іншу лікарню потрапити, там, я не знаю, можливо, там, є там звик туди ходити, чи ще є якийсь спеціаліст, з яким він співпрацює, чи має право він під час своєї госпіталізації чи його родичі вносити певні корективи, куди вони саме хочуть відправитися? Програма медичної гарантії надання інсультної пацієнтам допомоги при інсультах забезпечується за рахунок дотримання маршрутизації. Тобто, від моменту, скажімо, звернення пацієнта до екстреної медичної служби, пацієнт має госпіталізуватися в найближчий лікувальний заклад, який розташований до пацієнта, і має право цей заклад надавати цю допомогу. Але пацієнт, наприклад, хоче і має право лікуватися в тому, і швидка допомога, екстрена допомога зобов'язана завести пацієнта в той заклад, який, на який наполягає пацієнт. Тобто, якщо пацієнт навіть з міста Хмельницького, але він хоче лікуватися на базі обласної лікарні, він має повне право. І в такому випадку змінюється дещо маршрут, але транспортується в інший заклад, але в заклад, який має право надавати допомогу. Він законтрактований з Національною службою і має повне право надавати цю допомогу, оскільки... Я наголошую на тому, що допомога буде надаватися медична, абсолютно безкоштовно, від проведення комп'ютерної томографії до медикаментозної терапії. Це все забезпечення з державного бюджету, державна так. програма. Так. Так. Терапевтичне вікно. Трішки детальніше про це. Що таке терапевтичне вікно? Це, скажімо так, золотий час від моменту виникнення симптомів до введення препарату. Становить терапевтичне вікно 4,5 години. Тобто, чим раніше звернеться пацієнт зі скаргами в лікарню, тим швидше буде надаватися йому медична допомога. Ми говоримо, є два інсульта. Є ішемічний інсульт, це коли тромб закупорює судинку і порушується кровообіг. Є геморагічний інсульт, коли судинка лопає під дією тиску і кров витікає в головний мозок. Тому тромболітична терапія проводиться лише при ішемічному інсульті. І вона ефективна для, скажімо так, зменшення або розчинення тромба саме протягом 4,5 годин. По можливості тромб розчиняється і покращується кровообіг, або хоча б він зменшується в розмірі і тим самим також покращується кровообіг. То ось цей термін від моменту виникнення симптомів до госпіталізації і до введення препарату – становить 4,5 години. Щодо симптомів, як людині побачити, що в її близької якоїсь чи родича, чи знайомого втрапився інсульт? Чи є якась різниця між оцими двома типами загалом? Що можете сказати? Якщо ми говоримо, ну взагалі, да, знову ж таки повторюся, є два інсульта. Ішемічний і геморагічний. Геморагічний – це крововилив і
при геморагічному інсульті інколи може бути одна єдина скарга – це головний біль. Але як говорити про скарги і про ознаки інсульту в цілому, то давайте почнемо зверху, з голови до ніг. Так? Це порушення, наприклад, порушення зору, асиметрія перекосу обличчя. Тобто людина, до прикладу, п'є водичку, вода витікає з рота. Це вже може бути ознакою асиметрія обличчя. Порушення ковтання, порушення вимови. Людина, я скажу, порушення мови може бути, людина розуміє звернену мову, але не може говорити. Це моторна афазія. Коли людина, наприклад, говорить, але вона не розуміє звернену мову, сенсорна афазія. А може бути змішана, коли вона не говорить і не розуміє звернену мову. Однією з ознак є порушення функції кінцівки. Це може бути як однієї, може бути як половини тіла. Оніміння, затрипання, обмеженість рухів – це все є ознаки інсульту. І тому при виникненні цих симптомів людина має зреагувати. Знаєте, я постійно говорю про те, що біда інсульта в тому, що він не болить. За винятком от, геморагічного інсульту, коли є один симптом – це головний біль. І однією із, скажімо так, головних проблем, основних проблем – це пізне звернення пацієнтів. Ми втрачаємо той золотий час, оте терапевтичне вікно, отих 4,5 години. Пізне звернення пацієнтів призводить відповідно до пізньої надання медикаментозної терапії, інвалідизації або навіть смерті, на жаль. Окей, побачили, що розпочинається інсульт. Дії близьких, тому що відбувається дійсно паніка, всі переживають, не дай Бог, щось недобре може статися з людиною. Що потрібно першочергово робити близьким, які от побачили, що в її людині? Знаєте, я зрозуміла. Перше, що, мабуть, потрібно заспокоїтись. По можливості виміряти артеріальний тиск. І хоча б по тому зорієнтуватися. Тому що не завжди це вже інсульт. Це може бути просто гіпертонічний криз. Тому потрібно поміряти для початку тиск, прийняти горизонтальне положення пацієнту і зателефонувати в екстрену медичну допомогу, швидку допомогу. І виходячи зі стану пацієнта, з його скарг, вже навіть по телефону проконсультуватися, можливо, своїм сімейним лікарем, який спостерігає, наблюдає, або з кардіологом, і вже в залежності від стану приймати рішення для подальших дій. Чи варто самостійно вживати будь-які препарати? Не варто. Не варто, тому що навіть, наприклад, є препарати для, скажімо, покращення реології, для розрідження крові, да? Для профілактики тромбоутворення. І якщо людина прийме ці препарати, а ми говоримо про терапевтичне вікно, про проведення тромболітичної терапії, ми можемо нашкодити цими діями. Тому варто все ж таки дочекатися лікаря швидкої допомоги і вже приймати рішення. Якщо ж можливості немає зателефонувати, але є можливість хоча б поміряти тиск, і він підвищений, звичайно, потрібно прийняти відповідні ліки. Коли людина потрапляє у ваше відділення, до прикладу, так? Які види, яка допомога там надається, що маєте можливість там на станом на зараз робити? Ну, завжди приємно говорити про своє, про рідні. Відділення наше функціонує от вже майже 3 роки. Відділення розгорнуто на 35 ліжок. Допомога надається всім пацієнтам, без винятку, як я вже говорила, це і з міста Хмельницького, з районів нашої області, внутрішньо переміщеним особам, військовим, всім абсолютно без винятку. Допомога надається як з пацієнтами з гострим інсультом і рання реабілітаційна програма. В відділенні працюють лікарі-ординатори-неврологи, реабілітолог, ерготерапевт, фізіотерапевти і така, знаєте, мультимедійна, скажімо, команда. Коли всі працюють в тандемі, тоді є і результат. Що саме, які види допомоги? Да, це медикаментозна терапія, проведення тромболітичної терапії. Якщо пацієнт попадає в терапевтичне вікно, проведення тромбектомії, тромбоекстракції. І це наша гордість, і ми тим пишаємося. Раніше ми цього не проводили. Що це? Ви зараз що медичними? Це, так. Що це, да. Це коли, скажімо, тромб, він не розчинився під дією препарата, який ми вводимо в терапевтичному вікні, проводиться
після маніпуляції, після проведення тромболітичної терапії ще одне обстеження, і коли все ж таки тромб не розчинився, тоді до роботи беруться наші лікарі-нейрохірурги. І оперативним шляхом забирається цей тромб. І покращується, відповідно, реологія крові, покращується. Ви знаєте, коли от колеги показують зміни судин на комп'ютері, коли кровопостачання не було, а тут все відновлюється і виростають крила. І тому ми пишаємося цим. Вже 3 пацієнта було проведено такі маніпуляції, і я сподіваюся на їх збільшення їхньої кількості. Скільки проходить лікування? Ну, зрозуміло, що це від випадку до випадку, кожен, але в середньому, можливо, є якась... В середньому кількість днів перебування пацієнта складає 7-10 днів. Якщо пацієнт, до прикладу, відновлюється повністю, це він відправляється далі по місцю проживання під спостереження сімейного лікаря або невролога. Якщо все ж таки пацієнт потребує реабілітаційної програми, ми також скеровуємо. Знову ж таки, реабілітаційна допомога надається безкоштовно, безоплатно в ті заклади, які законтрактовані. Ми скеровуємо пацієнта на подальшу реабілітацію вже по куди він бажає або... Зрозуміло. Або дає можливість його відправити, звичайно, так? Звичайно. Після інсульту, після того, як людина пережила інсульт, як це позначається, які ви рекомендації даєте пацієнтам, як потрібно убезпечити життя своє, чи можливо це зробити, аби не було повторень цього? Ви зрозумієте, на сьогоднішній день, як я говорила, навіть тих 70% ми проаналізували пацієнтів, в яких стався інсульт. 70% з них – це пацієнти з неконтрольованою гіпертонічною хворобою. Тобто це люди, які або взагалі не знали, що вони мають підвищений тиск, або знали, а хаотично, ситуаційно приймали ліки, або не зверталися за допомогою до сімейних лікарів, щоб їм призначили цю терапію. До речі, потрібно сказати про програму доступних ліків. Тобто пацієнт звертається до свого сімейного лікаря з тиском, і сімейний лікар абсолютно безкоштовно виписує ці ліки, пацієнт їх отримує або за якісь певні кошти. І тоді, відповідно, це ці пацієнти будуть контролювати тиск, і зменшується ризик виникнення інсультів. Далі, це те, що є абсолютно необхідно всім пацієнтам, прийом гіпотензивних препаратів. Це контроль, знаєте, контроль цукру. Цукор з'їдає судини. І це теж провокує виникнення інсультів. Окей, профілактика аналогічна? Профілактика, знову ж таки, це гіпотензивні препарати, це контроль тиску, слідкування за способом життя і... менше стресувати по мірі можливостей, слідкувати за цукром, загальний аналіз крові. Знаєте, взяти собі таку аксіому. Раз в півроку проходити обстеження від загального аналізу крові, кардіограми, консультації кардіолога, прийом ліків. І я думаю, що ця кількість зменшиться. З якого віку варто розпочинати? Чи це не від віку, чи це від ознак? До прикладу, якщо навіть в 20 починає боліти голова, потрібно вже звертати на це увагу і далі робити якісь обстеження. Тому що інколи болить голова, випив таблетку, ти ще молодий, нічого, все нормально буде, і все, і далі живеш своїм життям. Перші дзвіночки, що варто обстежуватися, варто дбати більше, трошки звертати увагу на своє здоров'я. Ви знаєте, от мені здається, на сьогоднішній день потрібно поставити крапку в віці. Не існує віку для інсульта. Не існує. Він молодший. І більше того, буквально півроку тому в нас був випадок, дитина 14 років. Тому не потрібно. Є скарга, є проблема, її потрібно вирішувати. І на це потрібно реагувати. Болить голова, зверніться до лікаря. І вже лікар після огляду прийме рішення, чи ви потребуєте МРТ, чи ви потребуєте транскраніальну доплерографію, це УЗІ судин голова шиї, чи ви потребуєте хоча б банального загального аналізу крові, подивитися, чи немає згущення. Розумієте, віку немає, його не існує для інсульта, він не вибирає, на жаль. Тобто це молодий вік, працездатний вік, так і люди старшого віку. Тому вчасно звертатися за допомогою і при потребі, при виникненні будь-яких скарг, будь-якої симптоматики, звертатися за допомогою до лікарів. Якщо можна, ще коротко по інших навчальних медичних закладах області. Ви сказали, що їх є 10. 10.
Це ті заклади, які законтрактовані, які мають право, мають договір з Національною службою і можуть надавати допомогу. Їх по Хмельницькій області 10, тобто пацієнт звертається в найближчий заклад, який розташований до нього, либо самостійно, либо скеровує сімейний лікар, або екстрена медична допомога транспортує туди. При зверненні в заклад оглядає лікар-невролог, проводиться КТ, МРТ, лабораторні показники, і вже після цього приймається рішення, чи проводиться тромболітична терапія, чи проводиться, до прикладу, якщо це крововилив, нейрохірургічні втручання для проведення оперативного лікування, чи це просто медикаментозна терапія. Усі ці 10 закладів, вони проводять оці всі терапії, чи все ж таки в деяких випадках відправляють на Хмельницьку обласну лікарню? Якщо ми говоримо про оперативне лікування, саме нейрохірургічне, не всі заклади можуть надавати, проводити оперативні лікування. А для проведення, до прикладу, тромболітичної терапії, вона є обов'язковою, входить вимогою в пакет. Тому якщо заклад не має тромболітика, відповідно, це вже виникають питання в Національної служби, чи варто такому закладу давати цей інсультний пакет. Тому всі заклади мають можливість проведення тромболітичної терапії медикаментозної, так. Щодо безпосередньо також ще вашого відділення, по військових, ви сказали, що всім абсолютно людям безкоштовно надається. Наскільки сьогодні відділення завантажене, перезавантажене, в якому режимі працюють лікарі? Тому що, ну, як ви сказали, проблема дуже велика, проблема збільшилася в об'ємах. Сьогодні додалися і ще і військові, і проблема молодша у зв'язку з війною. Чи справляєтеся ви з тим навантаженням, яке сьогодні є? І я скажу не за лікарню в цілому, я скажу безпосередньо за інсультний центр. Якщо в цифрах військових не так багато, але вони є. Як правило, вони йдуть, є ті військові, в яких інсульт став безпосередньо на території Хмельницької області, і є військові, які йдуть по маршруту. Такі пацієнти ми теж, наприклад, їм надалася допомога там перших 3-4 дні, далі вони транспортуються до нас. Я думаю, тут без деталей особливих надається допомога, і далі вони йдуть по етапу на реабілітаційну програму. Зрозуміло. І ще наостанок. Розкажіть, будь ласка, людям, потрібно наголосити ще раз, що варто робити. Перше, які ознаки самого інсульту, на що варто звернути увагу загалом, і яка порядковість дій. Це також потрібно звернути на це увагу, тому що інколи ми забуваємо про це. Ну, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх наших глядачів, до всіх наших людей. Втомилися, виснажилися всі важко. І, знаєте, ось цей емоційний стан, він, мабуть, прогнічує ще більше і спонукає, не зовсім дали слово, знаєте, ми нехтуємо своїм здоров'ям, ми не звертаємо на себе увагу. І хочу, от знову ж таки, звернутися до кожного, візьміть собі свою аксіому. Міряйте тиски по можливості. Хоча б раз в півроку проходьте такий чекап по місцю проживання своїх сімейних лікарів. При виникненні будь-яких симптомів звертайтеся за допомогою. Тому що, ви знаєте, я переконана, коли ми будемо всі разом, коли ми будемо в такому тандемі, ми покращимо показники і знижимо суттєво рівень інсультів не тільки в Хмельницькій області, а й в Україні. Я всім бажаю миру, добра. Тримаємось, нам ще святкувати перемогу. Вона неодмінно буде і дуже скоро. І все в нас буде добре. Ну, а ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо, що продовжуєте у такий непростий час з тривогами і з іншими трагічними подіями в Україні стояти на сторожі здоров'я нас, хмельничан і українців загалом. Отож, в ефірі Людмила Стецюк, завідуюча інсультним центром Хмельницької обласної лікарні, обласний невролог-інсультолог, говорили про інсульт. Дякуємо вам. Ну, а на дану годину у нас поки що все. Також звертаюся до наших телеглядачів. Під цим відео вже на офіційній сторінці у Фейсбук ви можете коментарі залишати про те, кого би ви з наших обласних спеціалістів, можливо, всеукраїнських, хотіли би побачити на наступний раз в нашому етері, яку проблематику, можливо, хотіли, щоб ми підняли в нашому етері, була би цікава для вас. Тож залишайте коментарі. Ну, а на дану годину у нас поки що все. Зараз долучаємося до всеукраїнського інформаційного марафону.